Дівчата, дівчата, зупиніться на хвилинку. Я дуже рада, що сьогодні всі ви прийшли на моє 40-річчя. І дуже рада, що це свято відбулося, незважаючи на те, що ви відмовляли мене святкувати. Сьогодні кожна з вас, дивлячись в очі, побажала мені дуже багато доброго. Нехай все те, що ви мені побажали, дивлячись в очі, здійсниться у мене. А все те, що ви мені побажали мовчки поза спиною, здійсниться у вас. Що вона сказала? Не знаю. О, Господи! Вибачте, дівчата, але це не все, що ви мені сьогодні мовчки побажали поза очі. Отже, головне ще попереду. Ну-ну. Нічого собі! Ви просто снайпер! Досвід, Дениска, все це досвід, а досвід приходить з роками. Що таке, все нормально? Бачите, ось досвід приходить, а здоров'я йде. Ні, Дениска, це просто з сапачкою перестаралась на городі. А я думаю, що ідеального віку не буває, щоб і молодий, і здоровий, і мудрості повні кишені. Ні, не правий ти, Дениска, є такий возраст. Це 40, ну плюс-мінус. Розумієш, саме це той час, коли діти виросли. Ну що тебе не гризе, борги життю віддав повністю, а ще молодий. Ще хочеться жити, творити, розумієш, чудовий вік. У мене сусідка є. І? Скоро 40. А вона ходить як полінякою прибита. А, мені скоро 40 років, скоро 40 років. Оце ж, ага. О. Цифри і дати – це якраз те, що дозволяє коректувати будущее і настояще. Так що без подробного гороскопа вам ніяк не обійтись. Я постараюсь зробити як можна скоріше і одразу вам принесу. Буду дуже вам вдячний. Звісно. Привіт всім. Доброго ранку. Бачиш, сьогодні розслідування ще не почалося, а мене свої зв'язки в розслідування суне. Нікакого такту у чоловіка немає. Віра Іванівна. Доброе утро, Віра Іванівна. Доброе утро. Доброго ранку. Я думаю, допомога Віолетти в цій справі буде дуже корисна. А... Так, до нас звернулась Рита Саєнко. Вона стверджує, що її подруга Олена під час святкування свого 40-річчя побажала усім гостям все те, що вони потайки, поза очі, самі їй побажали. Підождіть, вона що, 40 років відмічала? Так цього ж не можна робити, це дуже погана примета. Віра Іванівна, подруги теж відмовляли Олену від святкування, але та запевнила, що все буде добре, бо вона провела якийсь ритуал переродження і стала справжньою відьмою. І в чому це виражається?
Все, що подруги побажали Олені, зараз насправді відбувається з ними самими. Від Лариси пішов наречений. У Юлії випадає волосся і шкіра вкрилася прищами. Віка стрімко набирає вагу, а сама Рита боїться за своє життя. Так вона що, набажала подрузі смерті? Схоже на те. Крім того, Рита усюди бачить знаки, нібито вона не доживе до свого власного 40-річчя, яке вже за тиждень. І стан її здоров'я різко погіршується. Інтересний случай. Похоже на психосоматическое кодирование. А что, барышням всем по 40 лет? Так, вони ровесниці. Обычно женщины к этому возрасту перестают быть мнительными. Ну что ж, разберемся. Так. Щоб не гаяти часу, мої помічники розділилися. Денис вирушив на зустріч із Юлею та Ларисою, а Тимур тим часом спілкувався з Ритою та її подругою Вікторією. Давайте я помилю. Вікуся у нас тепер на одній воді. Чому? Тому що ця відьма Олена так зробила. Дякую. Наскільки я розумію, ви вважаєте, що з вами відбувається те, що ви пожелали Альоні за очі в день її народження? Вы пожелали ей растолстить? Нібито так якось. Просто Олена так хизувалася, що в неї сукня розміру XS. Стільки разів про це казала, що я подумала, та хай би вона тріснула на тобі, ця сукня. Жінка розповіла, що вже через день відчула на собі силу так званого повернутого бажання. Рита зайшла до Вікторії, щоб разом піти на тренування, але те ще не зібралася. Дивись, як це? Ще вчора я їх легко вдягала. Слухай, ну може ти води перепила на ніч, набрякла? Та вони тельпалися на мені. Все ще попереду. Ти чого? Плюс кіло, Рито, як це? Та ніхто й нічого не бажав такого поганого цій Олені. Просто останнім часом вона дуже сильно всіх дратувала, багато хизувалася. Та не останнім часом, завжди вона така була, тільки приховувала. Та відьма вона, це треба було одразу зрозуміти. А ви давно знайомі з Альоною? Років 3. І Вікуся права, відьма вона, бо з'явилася у нашому житті, як відьма, ні звідки. Ми з дівчатами, я, Вікуся та Юля, з училища дружимо. Завжди разом у нещастях, у радощах. Того дня ми разом з Христин від мого брата поверталися. Було дуже пізно, жодної маршрутки, таксі всі зайняті. А тут вона. Рита розповіла, що вони з подругами майже півгодини намагалися зупинити хоч якусь машину до міста. Але траса була порожня. Коли вони вже були готові повернутися до села, зупинилося авто, за кермом якого сиділа жінка. Дівчата, вам куди, у місто? Ну, поїхали, поїхали. Мені хоч не сумно буде. Я вже засинаю за кермом. Сідайте. Отак ми і познайомилися, стали спілкуватися. Вона влилася до нашої компанії, ми почали дружити. За словами жінок, раніше вони дуже рідко сварилися, а з появою Олени почали скандалити через кожну дрібницю. І так кожного разу, коли Олена була з нами. А чого ви не перестали общатися, раз вам було некомфортно з цим чоловіком? Та ми тільки зараз це зрозуміли, що це вона винна у всьому. А до цього ми звинувачували одна одну. Це точно. Це вона так і хотіла, ця відьма. Так все ж, чому відьма? Олена, коли до ювілею готувалася, ходила до якоїсь відьми і провела ритуал переродження. Отримала відьомську силу. Це вона вам так сказала? Ні. Ні, та відьма казала, до якої вона ходила. І що вона казала, що цей ювілей – це також ритуал. За словами жінок, ще на початку свята Олена повела себе дуже дивно.
Вона щось довго шепотіла над келихом, а потім звернулася до гостей. Нехай те, що в очі кажуть, буде мені. А те, що поза очі, візьмуть собі. Не зважайте, дівчата. Це за бобо на вдачу. Ми взагалі не розуміли, що вона мала на увазі. Щось, що в очі, що за спиною, маячня якась. Але наприкінці вечора відбулось те, що відбулось. Жінки розповіли, що в якийсь момент Олена вийшла з кімнати. А коли повернулася, почала говорити. І одразу всім присутнім, окрім нареченого Лариси Миколи, відняло і мову, і усе тіло. Вони раптом наче закам'яніли, а Микола поводився так, наче нічого особливого не відбувається. Олена промовила чи тост, чи закляття, побажавши, аби всі думки на адресу іменинниці повернулися до жінок бумерангом. В кожної з нас тоді спочатку сталася якась дрібна неприємність. Я ледве не вдавилася, мабуть, тому що про себе побажала, щоб ти вдавилася цими креветками, які я не їм. А ми з Юлею вином облилися. Ми весь час чекали, коли вже Оленка на свою світлу сукню вилє келих червоного вина, з яким вона весь час бігала. Майже те саме мій помічник почув і від двох інших жінок – Лариси та Юлії. Олена того дня на таких височених підборах була, що я не раз тоді подумала, от хоч би ти не вернулася на тих підборах. А ми всі посміялися. Та я ж по-доброму. Я ж теж по-доброму. Я просто подумала, ну, навіщо, коли ти п'єш червоне вино, ну, скажи, да, одягати світлу сукню. Наскільки я розумію, це ще не все, чого ви набажали ювілярші. Ну, розумієте, коли вона започала деревеняти про ці всі свої крема, ці маски, які вона робить для обличчя і для волосся, та ще й з червоної ікри. Ну, то я й подумала, щоб ти буду з тих масок. І у вас почалися проблеми зі шкірою. Юлія розповіла, що відвідала кількох фахівців, але ніхто так і не зміг встановити причину висипу. А головне, кожного разу, коли жінка підходила до дзеркала, вона бачила в ньому Олену. А з вами більше нічого не трапилось? Та, на жаль, сталося. Мене наречений покинув. Ми з ним разом тоді там були. От як він побіг тоді дивитися щось з сигналкою, так і зник. Не повернувся. Бо я тоді подумала, що Олена дуже сильно одного свого кавалера мучає. І хоч би він пішов від неї. Хіба вона виглядає 40? Ні. 20 максимум. Це точно. Алло. Так, люби. Так, захворіла. Сама? Ні, ну, це ж 40. Не святкую, звісно. Ні, не треба приїжджати. Ти ж знаєш, я не люблю, коли на мене хворо дивляться. Ну, все. Я дуже стомилась. Не можу розмовляти. Все. Па-па. Дістав. От стільки років вона його вже так мурижить, то нехай би він вже закохався в когось та пішов від неї. Так я тоді подумала, побажала їй, можна так сказати. І саме головне, що Микола не повернувся, ага. Так може з людиною щось трапилось? Та ні. Він дзвонив. Сказав, закохався із першого погляду. Брехати не хочу, буду з нею. От так. Ось розумієте, виходить, що ми самі собі того лиха побажали, що з нами відбувається. Але рятуськи найгірше, тому що вона Олені
смерті побажав. Рита зізналася, того дня у її голові справді крутилися страшні слова. Якщо чесно, того дня я все думала. У гробу я бачила твоє 40-річчя. Нащо ти його влаштувала? А чому ви так думали? Бо дуже-дуже погана прикмета не тільки святкувати своє 40-річчя, але й бути присутньому на ньому як гість. Особливо, якщо тобі ще нема 40. Мені ворожка казала, що можеш до 40 не дожити. Я посмотрел ваши анализы, не все, конечно, в порядке, особенно гемоглобин. Но говорить о приближающейся смерти, мягко говоря, не приходится. Ви не розумієте. Наступного ж дня, після того клятого ювілею, я знову до ворожки побігла. Що ти робиш? Смерть плутаю. Вона за тобою ходить. Я тобі казала, ти мене не послухала. Ходила на ті сороковини. Сідаю, спробую щось зробити. Поріг відведу, води налю, кошик складу. Ворожка провела ритуал і намагалася відвести смерть від Рити. Але марно. Не буде діло, доня. Коли тобі 40? За 2 тижні. На 40-річчя своє помреш. А далі сталося щось взагалі неймовірне. Тканина, яка закривала дзеркало, впала, і в ньому Рита побачила Олену. І з того дня я постійно бачу знаки, ніби хтось нагадує, що до моїх 40 недовго лишилось. Жінка розповіла, що кожного дня, де б вона не була, поряд із нею з'являється число 40. Рита бачить його у номерах машин. В оголошеннях і навіть у вітринах магазинів. Рита Саєнко стверджує, що вона і її подруги стали жертвами відьми Олени. Та нібито повернула усе погане, що вони подумки побажали їй на 40-річчя. Тепер одна втратила нареченого, друга погладшала. Третя має проблеми зі шкірою, а на саму Риту чатує смерть. Жінка впевнена, що не доживе до свого 40-річчя. Тож як пояснити те, що відбувається? Все це не більше, ніж ваша мнительність і совпадіння. Ось дивіться. Нещодавно я отримала новий паспорт. І що на ньому? Останні цифри. 4-0-40. Збіг, а ось це. А що з цим не так? А ви подивіться, до якого вони дійсні. Ну, як по мені, тут явна ошибка. Права не можуть видаватися на 5 років. Там є помилка, але вона не випадкова. Права дійсні до мого 40-річчя. Я вас благаю, допоможіть нам. Зупиніть цей бумеранг, яким до нас повернулися усі ці наші побажання. А у неї ж, у відьми, все відбулося так, як ми вголос побажали. І в подорож до Іспанії вона їздила, і здоров'я, і гроші, і скоро заміж вийде. А ми що? Помирай? Отже, бумеранг – недобрі таємні побажання, що повертаються до власниць. Одна побажала подрузі погладшити, і тепер товстішає сама. Друга потерпає від прищів та облисіння. Від третьої пішов наречений. А четверта взагалі вважає, що скоро помре, бо подумала про смерть подруги. Що це?
Масовий гіпноз чи чиясь помста? Але чия? Олени? За що? І звідки вона знала, чого насправді бажають їй подруги? Вгадала? А якщо вони говорили це вголос, а Олена підслухала? Чи знову-таки вдалася до гіпнозу? Яким чином тоді вона влаштовує все це? У неї має бути спільник. А якщо це не Олена? Можливо, жінки навмисно обмовляють її. Під підозрою може бути кожна з чотирьох. Плюс колишній наречений Лариси. Варто з ним поговорити. Також із ворожкою. Треба дізнатися, що це за обряд переродження напередодні 40-річчя. Ніколи про такий не чув. Я, Літочка, а куди це ви намилились? Ну, відністи Андрію нотаріальні картки. Як же ж вам не стидно? Людина сидить в кабінеті, людина працює, ви будете приходити, мішати. Давайте мені ваші зв'язні карти, я сама Андрюші передам. Ні, Віра Івановна, без моєї консультації він не розберется. А ми давайте так поступимо. Ви мені розкажіть все, а я запомню і Андрюші все передам. Ні, ні, я знаю, як ви запам'ятаєте. Я не поняла. А що це за екземпляр розмальований? Без приглашення до нас у офіс. Візит Олени до нашого офісу здивував і мене. Я Олена Богуш. Це стосовно мене дівчата до вас звернулися. Дуже приємно, Андрій Дебрін. Я знаю. Сподіваюсь, мої подружки розповіли вам, що я відьма. І що все, що вони мені побажали поза спиною, повертається до них. Так. А що, це неправда? Ну, звісно ж, правда. Навіть так? Так. Я прийшла попросити вас не втручатися. Бо ці жінки отримали те, що вони заслуговують. І це не реальна містика, це реальна магія. А можете розказати, як вона працює? Вам? Звісно. А тим часом мій помічник зустрівся з нашим давнім знайомим – етнографом, аби дізнатися, чому саме 40-річчя так лякає людей з наукового погляду. Петро Юрченко – професор, міфолог, автор наукової праці «Обряди та вірування слов'ян» від прадавніх часів до сьогодні. Скоріше всього, це пов'язано зі страхом перед цифрою 4. Четвірка – у ворожінні на Таро – знак смерті. І 40 на тих же картах – фактично те ж саме, що й четвірка. В японській мові четвірка співзвучна до слова «смерть». Якщо жінка не народилась відьмою, за життя у неї є один шанс нею стати. Перейти на темну сторону. На молодий чи повний місяць, напередодні 40-річчя, проводять ритуал помирання та воскресіння. А тим часом Денису вдалося домовитися про зустріч з колишнім нареченим Лариси Миколою. Чоловік охоче розповів моєму помічнику, що саме сталося на дні народження Олени. Я взагалі не планував їхати на той ювілей. По суті, це дівчий вечір був, але довелося. А чому довелося? Я завозив все до Олени. Торт, спиртне, їжу з ресторану, кульки ці. Ну і Олена вмовила мене залишитися. Так виходить, вона сама нічого не готувала. А чому ж тоді вона не провела свято в ресторані? Вона взагалі не любить ходити по ресторанах. Каже, не люблю, коли на мене дивляться чужі люди, коли я їм. Ого. Та ви так добре знаєте Олену. Я знаю головне. Вона відьма. А чому ви так думаєте? Бо я сам бачив. За словами Миколи, коли після тосту Олени всі жінки завмерли, його охопило непереборне бажання вийти з квартири. Подивись на неї. Зараз ти вийдеш звідси
і ніколи не повернешся до неї. На тебе чекає інша жінка. Потім ця гроза. Машина заверещала. Я вибіг на вулицю, вимкнув сигналку. Далі все як у вісні. Я не пам'ятаю нічого. Я не пам'ятаю, чому я не повернувся, але я просто сів за кермо і поїхав. Просто поїхав трасою. Микола розповів, що на його подив за містом не було ані грози, ані дощу. Отямився він лише вранці, коли на дорозі раптом побачив дівчину. Микола зупинився. Не варто такій чарівній дівчині ходити пішки. Ну, подивіться на мене, хіба я схожий на маньяка? Давайте я вас зараз підвезу. Ну, хочете, я віддам вам все у заставу, поки ми не приїдемо. Я би серце віддав, але не знаю, як його дістати. Ну, добре, давайте. Дякую. Я закохався, розумієте? Ось так, з першого погляду. І зараз ми разом. Я одразу розповів все Ларисі. Не вмію працювати на два фронти. Лариса каже, що це Олена наворожила, щоб я пішов від неї. Схоже, але я щасливий. Сама Олена також запевняла, ніби все, що сталося з її подругами та Миколою після її ювілею – це магія. Здатність, до якої вона отримала після ритуалу переродження. Напередодні 40-річчя кожна жінка має шанс нарешті визначитися, хто вона є насправді. Та, яку веде доля, чи та, яка сама їй керує. Уж, це невозможно. Посадите, що на тіло. І ви, звісно, обрали другу. Так. І провели ритуал. А що це за ритуал? Ні, ну це слишком, це вже ж не, я не знаю, як це пережити. Оце, я оце не розумію. А мені, всім нам і мені лично дуже цікаво, що це за ритуал такий, який розрішає, сидячи п'ятою точкою на нашому столі, в нашому офісі, соблазнять безпардонно нашого шефа, між прочим, отца трьох синовей. Андрій, я принесла гороскоп, ну, собственно, як я обіцяла. О, гороскоп для мене? Дуже приємно, дякую. І що нам кажуть зірки? А вот нам очень интересен этот ваш ритуал. Ну вот просто смерть как интересен. Прямо до самосенькой смерти, да. Понимаешь? Добре. За словами Олени, вона довго шукала ворожку, яка могла б допомогти з ритуалом. І нарешті знайшла. Я маю сюди лягти? Тільки якщо насправді вирішила стати відьмою. Або зараз, або ніколи, вирішуй. Олена запевняла, що під час ритуалу нібито не відчувала власного тіла. За її словами, в труні із нею відбувалося щось неймовірне. Прийшла раба Олена, Бога не боїться, піде, на Янгола не озирнеться. Небіжчику саван, а Олені вчення. Як сталь міцна, так і вона буде міцна у своєму вченні. Амінь. Щойно згасла свічка, Олена відчула, що душа покидає її тіло. Замість неї з'явилося щось значно могутніше. Жінка немов померла та народилася знову. Але коли все скінчилося, жінка побачила себе у дзеркалі справжньою красунею. І з тих пір я багато чого вмію. Все, що мені заманеться. Як і хотіла. Наприклад? Наприклад, я можу сама керувати своїм власним життям.
як мені заманеться. Смішно. Ну. Скажіть, а як ви залякуєте своїх подруг? Ну, що використовуєте, окрім магії? Наркотики, психотропні речовини, чи може гіпноз? Все скопом, все зрад... Тільки магія. Олена розповіла, що саме у свій день народження відчула ту силу, яку нібито дав їй ритуал. Раптом жінка почала чути думки своїх подруг. Сукня в неї, Ксес. Та щоб вона луснула на тобі ця сукня. Щоб тебе рознесло. Господи, та у гробу я бачила твоє 40-річчя. Влаштувала свято, аби похизуватися. Та хоч би ти вже навернулася на тих підборах. І всі б посміялися. Маски вона робить з червоної ікри. Та щоб ти облізла та сприщавила від своїх масок. І тоді я сказала слова, як мене навчила ворожка. Що все те добре, що вони мені побажали в очі, хай здійсниться у мене. А все погане, хай повернеться до них. І все. Нічого, крім магії. А може все-таки гіпноз? Ну, я ж кажу, мені це не потрібно. Я і так можу чути все, що мені кажуть поза спиною. І подумки повертати це назад. Як мені страшно. Отже, у розслідуванні нема сенсу. Все це магія. Того ж дня Денис вирішив поговорити з ворожкою, до якої зверталася Рита, і яка провела ритуал переродження Олени. Двері були відчинені. Дениса ніби чекали. А і що ви тут робите? Вибачте, я з передачі «Реальна містика». А ми ведемо розслідування з приводу... Рада. З приводу ритуалу переродження. Ви ж провели такий ритуал для Альони Богуш. Так, це я і що? Ну, а може ви розкажете, що це за ритуал? Це старовинна сильна магія. І мало хто наважується на цей ритуал, бо він незворотній. Ворожка запевняла. Від початку відчула, що все йде так, як треба. Олена лягла у труну і застигла, наче мертва. Я сама ледь не зумліла. Вона справді стала відьмою на моїх очах. Так, ви сказали, що раніше проводили такий ритуал. А тоді було не так? Ні, це вперше. Розмовляючи з ворожкою, Денис випадково торкнувся труни, і його вдарило струмом. Схоже, жінка такого не чекала. Цього вистачило, аби мій помічник з'ясував, у чому річ. Таке диво ще в 1600 році описав Вільям Гілберт. Це диво називається електричний струм. Ви дріт провели, так? Та я нічого не робила. Ага. Ось, будь ласка. Дріт, перемикач, тіло отримає невеличкий заряд. Ось, будь ласка, вам і тіло, яке прогиналося дугою, сяйв, інший антураж. Ви шарлатанка і наражаєте людей на небезпеку. То не я. Мене попросили зробити ритуал. Я зробила. Все. Чудово. Хто попросив? Знахарка описала клієнтку, яка запропонувала їй заробити на ритуалі. Але під цей опис підходили одразу три жінки – Рита, Вікторія і Лариса. Я б сама на це ніколи не наважилась. Так, електричний струм може пояснити те, що відбувалося з Оленою під час ритуалу. Але як вона чула думки інших жінок? Віолетта, з вами все гаразд? Да. Андрій, ну ми же з вами не обсудили гороскоп Альони.
Так вона ж забрала його з собою. Я все сохраняю в электронном виде. Я распечатала еще один. Вот, смотрите. Действительно, присутствует момент перерождения. Венера перешла из второго дома в третий. А это значит, смена семейного положения. Так-так, Рита казала, что Олена выходит замуж. И еще кое-что. Солнце приближается к Сатурну. Расстояние между ними меньше 5 градусов. А это значит, что кто-то использует ее в своих корыстных интересах. Використовує у власних цілях. Ну, це теж цілком можливо. Да. А вот посмотрите гороскоп Риты. Ее жизни, как мы видим, ничего не угрожает. Ну, по крайней мере, в этом году. Так. Простите, мне... У меня срочное дело. Мне в мой кабинет. Я... Виолетта. Вера Ивановна. Что это? Только что тут было? Кто его знает? Какие-то терминовые справы? Что-то мне не важно. То есть? Я вчера дуже негарно подумала про Олену. Я подумала, щоб тебе вивернуло наизнанку. Андрюша мене другий день реально вивертає наизнанку. Так, у мене срочні діла. Я по тілу. Цікаві у нас дівчата. Я вирішив перевірити камери в помешканні Рити. І те, що я там побачив, змусило мене неабияк хвилюватися. Терміново їдьте до Рити. Здається, їй погано. Наша камера зафіксувала дивну поведінку Рити. Вона ніби побачила те, що її дуже налякало. Проте, коли видіння зникло, Рита кинулася до шафи, щоб прийняти пігулку. А нам вона казала, що не вживає ліків. На що Рита сказала неправду. Тимур уже виїхав до неї, аби це з'ясувати. Риту Саєнко і її подруг прокляла відьма Олена. Вона повернула жінкам їхні погані побажання до її 40-річчя. Одна втратила нареченого, друга погладшала, третя має проблеми зі шкірою, а сама Рита ховається від смерті. Олена запевняє, прокляття бумеранга ніяк не спинити. Але ми з'ясували, ворожка, яка виконувала обряд, шарлатанка. Ритуал їй замовив хтось із подруг Олени. Також нам відомо, що колишній наречений Лариси щось приховує, вдаючи амнезію. І ми за крок від розгадки. Простите, було не заперто. Що случилось? Ви нас напугали. Як ви дізналися? Тут камери? Ви дозвольте, я присяду. Так, це добре. Тоді ви мали її бачити. Вона приходила, щоб посміятися з мене. Хто? Олена. Ну, на відео нічого нет. Цього не може бути. Я її бачила. За словами Рити, у якийсь момент вона почула неприємне шкрябання. Жінка підняла голову та побачила Олену, яка звисала зі сходів, викарбовуючи цифру 40 на стіні. Вона пішла геть! Геть, пішла, геть! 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 Давление всего лишь немного повышено. Вы сказали, что не принимаете лекарства. А почему вы сказали нам неправду? Я не збрехала, я справді не приймаю ліків. Це БАДи і гомеопатичні препарати. Вам це доктор приписав? Який доктор? Я не ходжу до лікарів. Все, що треба, є в інтернеті. Єдине, для чого я можу зайти до лікарні, це щоб здати аналізи. Розшифровувати формули я сама вмію, і за що який показник відповідає, теж знаю.
Если вы не против, я это заберу для анализа. Возможно, что-то из этого и дает ваш повышенный гемоглобин и видение. Схоже, Рита не була причетною до бумеранга побажань. Жінка справді погано почувалась і навряд чи стала би навмисно заподіювати собі шкоду. Тим часом ми з Денисом продовжували стежити за Миколою. Була підозра, що його таємниче нове кохання – це не нова знайома з вулиці, а хтось із подруг Лариси. Але те, що ми побачили, перекреслило усі наші сподівання. Поруч із Миколою була сама Лариса. Тепер усе ставало на свої місця. Ти знаєш, як все-таки приємно дивитись на красиву, закохану пару. Це створює такий позитивний настрій. А ми вже помирилися. Микола зрозумів, що я його єдине в світі кохання. Не заважайте, будь ласка. А це цікаво, до речі. Знаєш, я думаю, ніякої сварки не було. І не було ніякої таємничої незнайомки. Вони вигадали, що коханий пішов, тому що саме цього побажали Олені. Ми тільки вчора помирилися. До речі, ще вчора. Мені заливався Микола, розповідаючи про своє нове кохання. Зачекайте, будь ласка. Сьогодні немає настрою влаштовувати перегони. Може, все-таки поговоримо? Що? Проходьте, проходьте. Це ви замовили для Олени ритуал переродження. Навіщо? Ні. Ворожка описала вас. Ми можемо влаштувати вам очну ставку. Отже, я повторюю своє запитання. Навіщо ви це зробили? А у вас якісь старі справи з Оленою? Ви вирішили помститися їй за допомогою Лариси? Вас щось поєднує? Це мої старі справи. А Олена тут ні до чого. Вона просто... Просто інструмент. Лариса розповіла, трохи більше 20 років тому вона вчилася разом із Вікою, Ритою та Юлею в училищі. Дівчата ніколи не були однією компанією. Трійця не сприймала Ларису за рівну, бо та бідно вдягалася та й не могла похизуватися вродою. Страшко йде. В неї ще батьки є. Які вони там, якщо таке Страшко народилося? Послухай, в сучасному світі це зветься екзотикою. І ти без неї зміг? Я? Легко. Та вона ще й не дасть. Такі, знаєш, які недотрохи. Наче черга з хлопців за рогом стоїть. Подивися. Дівчина, ой, можна з вами познайомитись, а? Та ти чого? Іди до нас. Нас дуже весело. Давай вип'ємо. Оп, це тобі. І це за знайомство. Не знаю чому, але я пішла з ним. Вперше пила алкоголь того вечора. На ранок нічого не пам'ятала. Але мені швидко нагадали, що було. За словами жінки, наступного ранку вона побачила у парку біля училища свої відверті фото. На всіх знімках поряд був Олег. Лариса не знала, куди подітися від сорому. Ми всі разом були на квартирі Рити. Її батьки були на дачі. Вона все зняла на плівку. Ці три курви вирішили таким чином помститися Олегові. Я не знаю, щось вони там не поділили. Але йому виявилося байдуже до цієї фотосесії. А вам ні? А я змушена була поїхати з міста. Мій батько був директором училища, а мати – вчителька. Коли вони дізналися про все, я пішла з дому. Через сором. А чому ви вирішили помститися через стільки років? Бо раніше мене тут не було. Я повернулася у місто тільки тоді,
коли батьків не стало. Лариса повернулася до міста не з порожніми руками. Вона мала гроші, професію і власний бізнес. Жінка відкрила салон у рідному районі. Дуже швидко її клієнтками стала і трійця кривдниць. Лариса швидко зрозуміла, що ладу між подругами немає. Кожна з них розповідала перукарці про двох інших все, що знала. Скоро нові старі подруги познайомили Ларису з Оленою, про яку так само всі три пліткували. Ідеєю фікс Олени було відьмацтво. За це і вхопилася Лариса. Це вона намовила Олену святкувати 40-річчя і розповіла про ритуал, після якого та стане відьмою і чутиме чужі думки. Сукня в неї ексес. Та щоб вона луснула на тобі ця сукня. Те, що за її спиною казала трійця, Лариса завжди по кілька разів розповідала Олені, чим розпалювала її бажання стати відьмою і помститися подругам. На ювілеї всі, крім Миколи, пили вино і абсент. Під дією цієї суміші Риті, Вікторії, Юлі і навіть самій Ларисі здалося, що час зупинився. А Олена всіх наврочила. Також через абсент Олені здалося, що вона чує думки подруг. Насправді ж, під дією напою, який посилює слух, Олена чула, про що пошепки говорили її приятельки. Лариса була свідком розмови, а коли раптом вдарив грім, Микола скористався нагодою і підіграв коханій. Потім Лариса додала у міцелярну воду Юлі екстракт китового вуса, на який у жінки була алергія. Лариса дізналася про це випадково, коли проводила Юлі тестування нового шампуню. Ми не знайшли нічого при перевірці, бо коли почалося розслідування, Лариса підмінила воду на нову. Віка любила хизуватись обновками та розповідала, де їх купила. Цим Лариса і скористалася. Вона замінила її речі новими, але меншого розміру. Риті, яка найбільше вірила у забобони, достатньо було почути від ворожки, яку підмовила Лариса, що вона не доживе до власного 40-річчя. Рита сама себе довела до стресу, а власне здоров'я ледь не занапастила неліцензованими БАДами, які викликали зневоднення, підвищення гемоглобіну і, як наслідок, короткочасні галюцинації. Ну і чого вона від чужого імені мстила? Вона що, когось боялась? Думаю, їй хотіла портити репутацію. Все-таки дорогий салон і почти в центрі. І що їй за це буде? Ну, ніхто з подруг жодних заяв на неї не подавав, то, скоріш за все, нічого. І за великим рахунком ніхто серйозно не постраждав. Ну, крім Олени. Вона ж думала, що вона відьма, а виявляється, ні. Відьма, відьма. Он, дивіться, Віолетки вже другий день немає. Це я, жінка, крепка, сильна. Мене такими штуками не приймеш. Так, кстати, щось є. Колеги, а ніхто не бачив, отут банка стояла з водою? Яка банка? Де вона? Ну, банка отут. А, це ж я воду перелив у стакан. Мені потрібна була порожня банка, щоб полуницю перевезти, бо ж в пакеті повниця. А тепер скажи мені, коварний Дениска, тебе в школі учили? Чужого не можна без спросу брати. Ти в стакан перелив, а в мене в банці, між прочим, наколочено було удобрення для цвітов. А ми з Віолеткою на пару той стакан і гепнули, понімаєш? А я на відьму грішила. Пу. Вибачте, будь ласка. Щоб не потравилися. Так.